Я не буду особливості сюжетом розголошувати, тому що це потім не буде глядачу цікаво дивитися. От, скажу єдине, що наша історія починається в 1929 році, як ну, з моменту побудови будинку, здачі його, і закінчується в 1933-34 році. Це цілий період. Фільм, присвячений Харківському будинку «Слово», це буде Харків, він буде в загальних планах, вони будуть намальовані, тому що їх так само зараз не існує, вони змінилися дуже сильно. Тобто Харків був присутній в фільмі постійно, але зніматися він буде в Києві і малюватися, відеографіка буде створюватись так само в Києві. Знаєте, ми надзвичайно хочемо, щоб якомога більше в нас було задіяно Харкова, тому що Харків – це унікальне місце. Тим більше Харків 30-х років – це є епоха конструктивізму, це унікальна в архітектурі, взагалі, експеримент в архітектурі. Справа в тому, що в Харкові це відбувалося 80 років тому, і по великому рахунку в будинку ми не можемо зайти всередину, тому що там живуть люди. Це перше. Друге, всі інтер'єри і все наповнення, декорація, не декорація, а реквізит потрібно все одно створювати з нуля, і тому що нічого не лишилося абсолютно. Значну дуже частину закриває компанія Fresh Production власними обіговими коштами і технічними спорядженням. Так само у нас зараз ведуться перемовини з одним спонсором, який вже попередньо надав згоду про участь, але поки що ми ще не фіналізували цю історію. Але якщо це буде, то це буде рекламна компанія в тому числі. У нас ще тривають перемовини з містом, з Харковом. Ми розраховуємо, можливо, на підтримку фінансову. Взагалі історії, яка інтегрована і в історію України, і всесвітню історію, тому що те, що там відбулося, в цьому будинку воно заслуговує на уваги, заслуговує, щоб бути проаналізованим, заслуговує то, щоб ми зробили висновки, ніколи не допускали більше подібних помилок в історії, тому що те, що ми зараз власне маємо, це є результатом того, що трапилося в 30-х роках в будинку «Слово», да, коли в принципі нація була обезкровлена, да, вона обезголовлена, вона позбулася своїх провидців, вона забулася своїх пророків, позбулася, їх репресували, і тому потім власне завели в темний кут, і та ситуація, яка є зараз, є результат тих подій.